То сьогодні буду розказувати про доку. Думаю, мабуть, багато хто з вас вже чув про це. Воно летить вже, ну, досить довгий час є. Десь років два, напевно, що. Тому, може, ви вже стикалися колись із цим. Ну, сьогодні просто розкажу про доку. Що це таке і як, наприклад, задеплоїти Rails Application на Linux з доку. Ну, є дуже багато способів там деплою рейсових аплікацій. Ну, наприклад, один з таких способів, наприклад, у нас на софтвері, як там можна викликати девопса, і девопса там все зразу настроює цей деплой, і ви якби ні про що там не думаєте. Ну, наприклад, маю на проєкті Jenkins, у нас Amazon юзається, і ну, на Jenkins, там Jenkins юзає якісь там скрипти, там написані на Python чи де, ну, для деплою, які там девопса кастом написали собі. Ну, девелопери, в принципі, про це не думають навіть, як воно якось тобі там працює, нажав кнопочку, воно задеплоїлось, та це. Ну, може бути, не завжди такий варіант є, щоб DevOps цим займався, тому інколи приходиться самому деплоїти. Є, наприклад, там DigitalOcean плюс Capistrano, в принципі, в інтернеті багато інструкцій, як це зробити, всі це роблять. Можна також і на Heroku деплоїти. Але Heroku, ну, для проекту може бути там, ну, дорого там по грошам виходити. Ну і доку, це, так би мовити, таке міні-хіроку. Ну, колись написано на Беші. Колись років півтора тому, коли дивився до нього, то ну, якби позиціонувало себе, що воно там займає, написано на менш ніж 100 лініках коду. Але тепер я от оновляв презентацію і просто побачив, що вже десь не фігурує ніде ці 100 ліній коду, а насправді там вже 180 ліній коду. Тобто воно там за 2 чи за 1,5 роки там виросло там, і вже ніхто не хвалиться цим. Тобто доку воно допомагає вам, ну, зробити міні-хіроку і просто там деплоїти як на хіроку. Там git push, доку master і все у вас працює. Воно юзає білдпаки Heroku. Білдпаки це, ну, Heroku підтримує декілька мов, і білдпаки це ті штуки, які білдять ваші аплікації. Ну, це в open source воно все відкрите, і Heroku їх юзає. І ваша аплікація раниться в окремих контейнерах. Ну, трошки про це згодом. Ну, тут ми бачимо, які аплікації підтримуються, в принципі, які можна деплоїти разом з доком. Ну, у нас цікавить Ruby, воно є. Хроку в Рубі можна деплоїти. Ну, доку складається, воно якби побудовано на таких, ну, не плагінах, а воно юзає певні технології. Зокрема, це Docker, який вирішує, ну, менеджить контейнери. Тобто ваша аплікація буде, юзаючи доку, ваша аплікація буде ранитись в окремому Docker контейнері. Ну, наприклад, якщо у вас рейсова аплікація, тобто рейсова аплікація буде в окремому контейнері. Якщо ви там юзаєте MySQL чи Postgres, то база буде в окремому контейнері. Ну і потім ви там лінкуєте ці контейнери, і все працює. Ну, потім білдпаки, які там вирішують там деплой. Git receive, тут ви можете робити git push doc master. Воно те вирішує цю проблему, що ви можете пушити на сервак із свого, ну, машину своєї, ну, Nginx, і доку юзає Nginx, який там вирішує HTTP таке інше. Ну, Docker, в принципі, ви теж, мабуть, всі чули. Якщо коротко, то Docker це така штука, яка огортає вашу аплікацію в окремий контейнер. Ваша аплікація раниться в окремому контейнері. Docker юзає там native Linux tools, ну, що воно там дуже швидко працює, ну, краще, ніж віртуалка. І, в принципі, ви там можете на одному серваку там ранити цих безліч цих Docker контейнерів, і воно все буде класно працювати окремо, ізольовано, нікому не буде мішати. Один одному не буде мішати. В принципі, я знайшов на Ruby Community конференції, що була на DevOps Community презентація по докеру. Відео там немає, але є презентація, там дуже багато всього написано. Тому, якщо може цікаво, можете більше ознайомитись з цим. Ну, знову ж таки, білдпаки, білдстепи. Тобто, білдпаки це воно якби трансформує ваш код, який ви деплоїте в Slack. Ну, Slack це не те, що у нас там Slack, а Slack це якби executable штука. Ну, тобто, наприклад, Ruby аплікація, і Slack це вже
Рубі-аплікація з установленими всіма гемами, залежностями, яка вже просто готова для, ну, для рану на сервоку. І цей build step, він якби юзає ці build паки і доку юзає. Ну, git receive, це як вже казав, що ви можете пушити туди на сервак. І відповідно там є гітхуки, і ви як запушили, воно одразу спрацьовує і починається цей процес білду вашої аплікації. Ну, все як на Heroku. Ну і Nginx, всі знають, що таке Nginx, в принципі, це опис з їхньої сторінки головної. Всі юзають Nginx. Там Яндекс, Mail.ru, ВКонтакті. Окей. Ну і в доку є плагіни. Тобто, наприклад, у вас є Postgres. Ви собі ставите ось плагін Postgres, це, в принципі, всі доступні плагіни. Справа ви бачите, які підтримує док, ну, які офіційно сапортить доку. Ну, плюс є ще там плагіни, які там не, ну, не офіційні доку, просто ви можете там сам свій плагін написати якийсь. Наприклад, для New Relic теж є плагін. От, і ви встановлюєте цей плагін, і вже плагіном ви там можете робити інші штуки. Наприклад, для Postgres ви там зможете там мови цього плагіна, там плагіна залінкувати базу до своєї до аплікації, до своєї аплікації, там експорт, імпорт і таке інше. Ну, зараз якби мав демо показувати, демо я тут не буду показувати. Просто так скрінами. Ось. В принципі, вибрав Linode. Чого Linode? Тому що, наприклад, на DigitalOcean там вже є деякі, ну, багато там статей, як це зробити на DigitalOcean. В принципі, ну, Linode, ну, якби немає різниці між Linode та DigitalOcean. От. Але все ж вирішив Linode. Плюс дуже багато є статей вже як робити, ну, як деплойти на DigitalOcean, але, ну, доку воно дуже швидко розвивається, і, ну, деякі статті вже можуть бути outdated, їх не оновляють. Плюс є досить, майже для кожного, ну, доку досить хороша документація, і майже, там, якщо ви хочете на Amazon деплоїти, я там окремо може бути документація, там якісь, наприклад, там проблеми, які виникають при деплої, ну, в принципі, там все це є, документацію доку. Linode — це хостинг просто, да? Я правильно? Так, як DigitalOcean, тільки він дешевший трошки виходить, тому що на DigitalOcean там за $10 у вас там 1 гігабайт оперативної пам'яті, а на Linode вам у вас 2 гігабайт оперативної пам'яті. Ну, в принципі, трошки дешевше. Ну, там теж SSD. От. В принципі, це DigitalOcean, тільки на Linode якби там немає такої панелі зручної керування, там не можна собі там аплікації, як, ну, DigitalOcean, ти одразу можеш вибрати собі там, там хочу рельси, і, ну, зразу там все ставить, що треба. Ну, на Linode просто створюється сервак і все, і далі ти сам маєш все робити. Плюс доку, в доку є requirement, що має бути на серваку мінімум 1 гігабайт оперативної пам'яті. Тобто на 512 там вже не піде. Ну і плюс, наприклад, на Linode просто вводиш Linode промокод, і там зразу я знайшов промокод на $20. От, це теж плюс. От. Ну, просто заходите там в свою панельку, створюєте сервак. Ну і там є, що має бути оцей grab2, ви маєте в'язати kernel. Там по дефолту, ніби, по дефолту воно інше в цього. В Linode, він такий, юзають якийсь там свій, свій власний kernel. В принципі, це, як там це все зробити, описано в документації, досить непогано, ну, все ясно, чітко. От. Потім ви логінитеся під рутом на свій сервак, робите оці дві команди, wget. Тобто, доков це фактично цей файл bootstrap.sh, і він все робить, ну і раните його. Воно там раниться, встановлюється dependency, в принципі, в мене пройшов без проблем. Вот. Потім, після закінчення, ви заходите на IP-шку вашого сервака, і у вас зразу доку сетап. І ви,
копіпастити паблік кейси і маєте скопіювати SSH паблік кей і вибрати хостнейм. Ну, в даному випадку я вибрав хостнейм якби IP-шку, тому що не прив'язано жодний хост до Linode. Але якщо у вас буде там домен, то треба вказати ваш домен. Плюс не забуваємо про прокфайл. Це воно, ну, прокфайл вказуєте, як там ваша аплікація має себе поводити після деплою. В принципі, ну, деплой досить подібний до Heroku. Ось, тому ви можете там користуватись навіть тим, що там зробити з рейсовою аплікацією перед деплоєм, ви можете взяти спокійно Heroku Doc. І там теж досить все класно розписано, ти прокфайл, наприклад, додаєте і все. І потім додаєте remote і робите git push doc master. І якби все має у вас там запрацювати. Ну, в мене не запрацювало з першого разу. В мене от виникла така помилка, і вона якось там була для мене досить зрозуміла, що вона там Buildpack там підтримує тільки 2.1, коротше, а Cedar 14 взагалі Ubuntu 14, а в мене Ubuntu 16, я щось трошки розгубився. Вот. Ну, хоча насправді, як виявилось, це була не помилка, помилка була знизу, трошки нижче, бо це помилка. Ну, як я не звернув уваги, ну, зато я там подумав, що в мене якийсь там Buildpack поганий, і заюзав останній Buildpack, який є на GitHub, в принципі, на своєму хості, ну, на сервері просто виконав цю команду, дався Buildpack, але, в принципі, нічого не помінялося, тільки інша помилка. Ну, і насправді, це було в тому, що треба було поміняти тайм-аут, connect тайм-аут, що просто док ну, не встигало скачати повністю цей архів цього блудпаку, і треба просто задати інші ці зміни, що трошки довше чекало. Ну, і, в принципі, потім все пішло. Після цього. Ну, як виявилося, це був фікс в траблшутінгах спеціальному, на спеціальній сторінці. От. Тому, в принципі, якщо у вас будуть якісь проблеми, вперше звертайтеся до цього розділу документації. Там, мабуть, більша частина, то більша частина, чекайте, там в мене колонка виключилася. Парам-папам-пам. Піу.
Бачу ліс людей. Вийти інші питання. Хто знає, чи білпак доку скачується з хіроку? Тож ніхто не знає. Нікого нема. Роман, може ти поділишся? Та я чорт це знаю, якраз хотів запитати у людей. Білпак смахує на якісь... А вони чути? Да. О, тепер да. Зараз чекай, я постараюся. Я знаю, що в мене час кого. Окей, зараз я попробую відновити екран. Окей, то видно мій екран, так? Та видно. Окей. Поки ти не почав, що таке білфак? Це типу залежності для проекту? Да, воно типу шарить, як білдити аплікацію. Воно юзає його. Так чим воно відрізняється від якогось бандлера? Ну, тим, що воно перетворює, ну, це якби, ну, бандлер це просто аплікація, в тебе аплікація. А воно якби там встановлює всі залежності, ну, тобто, не тільки, так розумію, бандли, а там... Базу ще, даних, так? Так, да, і воно якось там зразу, його ще композить цей Slack, який вже там може далі юзати там Heroku чи що. І воно, здається, не качається з Heroku, воно качається з GitHub, напевно, що. В принципі, ну, я, в принципі, не достаю його. Да, з GitHub, але, типу, GitHub Heroku. Можливо, ну, якось не задумувався над цим. Окей. Так, я закінчую. Ну, коротше, це в мене було. Виставили ці тайм-аути. І, в принципі, воно запрацювало. Потім наступна штука, це потрібно було мені поставити Postgres плагін. Ну, це плагін до Postgres. Потім на сроку доку Postgres створюєш свою базу даних і лінкуєш базу до аплікації. Але в мене була помилка. Тому що, ну, це denied був, permission denied. Ну, що робить доку? Воно в папці home створює юзера доку і створює вашу аплікацію. Тобто ви можете мати безліч аплікацій, наприклад. І, ну, в даному випадку була проблема, ну, в принципі, не тільки в мене, тому що я ще нагуглив, що інших було, що просто був root тут замість доку. Погані привілеї, я просто пофіксив це там. Звичайно, поставив чоном доку user permission. Ну, і все, в принципі, запрацювало. Потім, як ранити міграції, доку run upname readyb migrate, в принципі, як на Heroku. І також в нас можуть бути, наприклад, якісь глобальні змінні, ну, не глобальні змінні, маю на увазі, якісь конфіг змінні, наприклад, які у вас там в secret UML чи в application UML, тобто які, ну, безпосередньо не є в вашому репозиторі, ви не хочете їх шерити, тому після деплою потрібно зайти на сервер і поставити ці штуки. В принципі, так само, як і на Heroku, коли деплоїте. Вот. Ну, в принципі, результати, ну, воно таке як Heroku виходить, тобто дуже зручно, дуже швидко, ну, в принципі, в мене були ці деякі проблеми, я там трохи потратив часу на них, але, ну, безумовно, що деплоїти швидше, легше, ніж просто там, якщо б ви там капістраном тим же деплоїли. Вот. То є ком'юніті, тобто там, якщо у вас проблема, вона легко гуглиться. Без жодних проблем, є там статті, тобто люди користуються цим, користуються в продакшені. Є чудова документація, в якій ви можете знайти багато штук. В принципі, і трабл-шутінг є з там з типовими помилками, як там то зробити, як там то зробити. Ну і воно там
flexible дуже, тобто ви можете там і там деплоїти на сабдомени, і там декілька аплікацій, ну якби я це не вникав, але така можливість є. Але ну я не знаю, як вона там себе може поводити продакшн, наприклад, там, з якимись великими проектами. Ну і в принципі, наприклад, там як New Relic, ну там є багін для New Relic, але ну от я зараз поки що не знаю, як він там буде працювати. Ну, якесь таке. От, ну, в принципі, все. Ну, лінки тут. Що корисного? Десь можна почитати про доку. Ну, в принципі, в мене все. Понятненько. Ти пробував згадати якісь там кластери, шмастери з тим? Ні. А є якісь можливості встроєні, чи ти не знаєш? Не знаю, але я знаю, що ну є, наприклад, ну доки це не один єдиний такий проект. Є ще якийсь Octo щось там, і я знаю, що є принаймні як мінімум дві штуки, подібні для до доку, які там з кластером ну там підходять. Але я, ну десь була презентація, яку я готувався, то там є. Може потім той шарика. Воно чимось пересікається з Кубернетісом, правда? Я там не розумію, чому. Кубернетіс? Да. Не знаю, що таке Кубернетіс. Ясненько. Ну, просто воно якби як Heroku, тільки в себе на сервері. От. Все. Понятно. Ще є в когось якісь запитання? Партизан, значить, немає. Окей, тоді дякую, мене низько.